Сьогодні я хочу показати вам, як зв'язати літній капелюх на основі пластикової канви. Така канва зараз стає досить популярною. Коли ви в'яжете капелюх, вам не треба рахувати рядочки, ставити маркери. Все тут зрозуміло. Кожна ячейка має пров'язуватися по одній повітряній, наприклад, або стовпчику, без накиду або з накидом петлі, або по дві, або по три. А в деяких випадках, ось тут, де широкі такі отвори, можна навіть по 5 стовпчиків з накидом або без накиду пров'язувати. Це вже будете дивитися самостійно. Для роботи ви можете використовувати будь-який розмір гачка. Я спробувала пов'язати і на 4,5, і на 5, і зрозуміла, що мені найзручніше це в'язати на гачку номер 2. Так мені стало зручніше. Коли ви будете в'язати свій капелюх, спробуйте декілька варіантів гачків, щоб зрозуміти, який саме вам буде зручний в роботі. Сьогодні буду використовувати натуральну таку нитку. Це нитка вирощена на пальмі, потім пофарбована. Така ниточка називається рафія. Є одноколірна рафія, є ось така меланжева. Я обрала меланжеву для роботи. Деякі експерти вважають, що вистачить 3 моточків. Я взяла собі 4 для роботи, щоб вже точно бути впевненою, що мені вистачить. Колір саме обрала я такий бірюзово-блакитний, синій, трошки десь до жовтого. Мені здається, що такий капелюх влітку буде трошки охолоджувати вашу голову, не солом'яний. Хоча, звісно, багато майстрів використовують колір солом'яний і в'яжуть такий капелюх на такій основі натурального кольору. Але мені захотілося ось такого яскравого кольору зробити. Я вже трошки спробувала, тому перемотала один моточок. Всередині ось такої бабіни знаходиться ось такий дуже великий картонний тубус. Тобто, дивіться, насправді цієї нитки не так багато, як здається, тому зразу купляєте декілька бабін від 3 і більше, щоб вам вистачило. Бо може статися так, ви в'яжете, потім закінчилися поставки в ваш магазин, де ви придбали, і все, і не дов'яжете, тому беріть зразу декілька, бо тубус там великий дуже, бачите? Почнемо. Я зараз буду показувати так, як мені було зручно в'язати. Ви подивіться уважно, придбайте таку канву, спробуйте, і, можливо, ваш варіант, яким вам буде зручніше в'язати, буде для вас зручніший. Я собі обрала такий варіант. Робимо спочатку одну повітряну петлю. Моточок складаємо під вашу основу, гачок продіваємо зверху і до нього протягуємо петлю. Далі перший ряд ми не пров'язуємо і починаємо з другого ряду. Підтягуємо петлю, потім в сусідній ряд робимо напівпетлю. Знову через серединку підтягуємо ниточку, пров'язуємо її через 2 петлі і знову по сусідству в наступну ячейку робимо напівстовпчик. Ось так пров'язується перший ряд. Через центр підхоплюємо ниточку, підтягуємо там, де нам треба пров'язати. Протягуємо через 2 петлі, і в сусідню робимо напівстовпчик. Це робиться для того, щоб петлі, які ви пров'язуєте, не були занадто довгі і ось тут не стирчали, щоб все виглядало рівномірно. Перші декілька рядочків є найважчими, тому що серединка, ви маєте тримати цю основу канву і це все пров'язувати. Досить незвичний нам спосіб в'язання, але як альтернатива варіанту з рахуванням петель в кожному рядочку. Спробуйте, це досить цікаво. Ваш капелюх буде мати достатньо зрозумілі форми. Буде виглядати святково.
І як на пляж, так і на повсякдення в місті ходити. Можливо, у вас є якась присадибна ділянка, де ви теж можете захищати таким гарним капелюшком свою голову. Можна підтягувати трошки знизу ниточку, для того, щоб у вас не було великих петель. Ну, я вам чесно скажу, поки не спробуєш самостійно в'язати такий виріб, здається, що начебто все просто. Але треба трошки підлаштуватися, щоб це було зручно, бо іноді спадає ваша ниточка з гачка. Це не через те, що гачок маленький, а через те, що ви ще на руці тримаєте канву цю пластикову і досить незручно з таким додатковим інструментом працювати. Пров'язується рядочок, дуже гарненькі охайні ці петлі, які зверху є. Пров'язуємо цей ряд, не забуваємо, що нам треба протягнути через наступну. І знову підхоплюємо ниточку, пров'язуємо її, протягуючи через дві. Нитка паперова, тому з нею треба обережно. Звісно, вона міцна, але ж не така, як нитка для звичайного в'язання. І продіваємо на півстовпчик. Таким чином пров'язуємо весь рядок. Я не рахувала, скільки тут петель. Ви можете пров'язувати по 2 стовпчика в одну ячейку, можете пров'язувати по одному стовпчику. Я пров'язую по одному стовпчику, бо тоді буде маківка капелюха в мене достатньо об'ємна, а мені цього не треба. Весь час однаково пров'язуємо рядок. Пров'язала і перетягую на півстовпчик на наступну ячейку. На канві в'яжеться не так швидко, як ви, можливо, вмієте в'язати без канви, трошки повільніше, але все зрозуміло, не треба рахувати, треба уважно пров'язувати кожну ячейку в канві. У мене є досить багато часу до літа, щоб це виготовити, тому я буду спокійно собі пров'язувати і всі процеси вам показувати. За край задекорувати можна буде просто обв'язавши шматочками рафії по краю. Таким чином поля стануть трошки більшими цього капелюха, будуть більше прикривати плечі. Хочу сказати вам, що розміри, які я зустріла таких основ для капелюхів, є два – 56 і 58. Я поміряла 58, він достатньо для мене був великий. І я обрала 56 розмір. Тому, якщо у вас є можливість поміряти капелюх, основу таку, з канви, ви, будь ласка, поміряйте попередньо, ніж купляти, бо вона може з вас цей капелюх спадати. І вам тоді обов'язково треба буде зробити якусь стрічку, щоб ця стрічка тримала ваш капелюх за підборіддя на голові. І так тоненьким гачком все добре пров'язується, бо нам треба сформувати не малюнок, а саме обв'язати канву. Тому в нагоді стає тоненький інструмент, щоб зайва рафія не стирчала, а навпаки була такою плоскою і закритий рядок. Все, перший ряд в мене пров'язаний, виглядає ось так. Цей капелюх буде достатньо таким провітрюваємим, не буде у вас пріти голова під капелюхом, бо канва легка, достатньо широкі отвори має. Все, зараз покажу, як в'язати другий ряд. Другий ряд має ось такі ширші отвори, а за ним іде більш тонкіші, але більше за кількістю ячейки. Тому зараз будемо пров'язувати другий ряд ось таким чином, перетягуючи його аж до третього ряду. Ось такі довгі будуть у нас стовпчики. Кожну в кожну буду продівати, пров'язувати по дві. Бо сюди буде достатньо короткий
а сюди буде в самий раз, тому в'яжемо ось сюди, чіпляючи за кожну ось цю перетиночку. Поїхали. Перетягую в довгу таку петлю. Такий перший стовпчик. Доробити по 2 стовпчики. І зверніть увагу, що треба буде між цих всіх стовпчиків, ось цих зубочків, проходитися гачком, щоб стовпчик проходив начебто з середини попереднього ряду. Занурюємо, чіпляємо. Протягуємо і пров'язуємо через 2. Потім на сусідній так само стовпчик, напівстовпчик. Продіваємо через цю петлю першого стовпчика і в наступну. Так. Чіпляємо довгу. Протягуємо і пров'язуємо. Це треба спробувати самостійно зробити, бо показувати це одна справа, дивитися це вже друга справа, а пров'язувати самостійно ви можете підтягувати ось так ці петлі, щоб у вас не було ніде ніяких додаткових провисань петлі. Навіть щось може злетіти ось так у вас з гачка, але ви спокійно продовжуйте свою роботу, бо результат того дуже вартий. Витягуємо стовпчик. Сусідню вільну ячейку. Протягуємо. Якщо десь петля розтягнулася, її треба обов'язково підтягнути. Тобто стовпчики без накиду і наступна ячейка на півстовпчик. І все, ось така робота. Весь час однаково. Хочу ближче вам показати, як це пров'язується. Такі довгі стовпчики. Робимо на півстовпчик, підхоплюючи нитку з низу капелюха. Протягую його, протягую цю ниточку, так на півстовпчику, і серединку першого ряду занурюю гачок в натяжку, витягую його, слідкую, що в мене попередня ниточка була підтягнута. Дивіться, щоб не стирчала отак знизу ніде. Підтягуємо гарненько. Тут було натяжіння. Пров'язуємо через 2 петлі. І сусідню ячейку робимо на півстовпчик. Так ми пров'язуємо другий ряд. Бачите, ось тут я його занадто розтягувала, а зараз почала вже не розтягувати. У мене така дрібна косичка, яка лягає рівно до ребрышка. Я за цим зараз дуже уважно слідкую. Занурюємо між стовпчиків переднього ряду. Такий виходить зубочок начебто. Зразу підтягую цю довгу петлю. Тут все підтягую. Пров'язую цей стовпчик.
Досить незручно, але можна звикнути або трошечки потерпіти, поки буде легше. Бо важче це ось ця верхушечка, маківка капелюха в'яжеться, а далі вже йде трошки легше, бо ви можете тримати капелюх ось так, він буде лежати на столі і ви будете його крутити. А коли ви його маєте тримати ось так, ще знизу маєте слідкувати за ниткою, яку треба натягувати. Велика справа в'язання капелюхів. Недарма цю майстерність передавали із покоління в покоління. В'язання солом'яних капелюшків – це була справа родинна, не всі могли цим займатися. Зараз в нас час, кожна людина може займатися тим, чим вона хоче займатися. Тому я дуже вам вдячна, що ви переглядаєте відео на нашому каналі. Дуже приємно, я стараюся знімати цікаві відео не тільки для себе, як види мистецтва, якими я займаюся, так і цікавими і для вас. Тому ділюся з вами різними техніками і з різних напрямків мистецтва. Так гарненько. Сусідню ячейку робимо напівстовпчик і знову між цих двох зубочків, або можна сказати теж стовпчиків, занурюємо, підтягуємо. Ця петля обов'язково розтягується, тому її знизу підтягуємо, потім підтягуємо ще верхню, просто тягнучи за ниточку ззаду. Пров'язуємо і витягуємо. Все. Так я продовжу в'язати цей другий ряд. Ось я дов'язала третій ряд. Зараз напівстовпчиком з'єдную цю петельку початку третього ряду з останньою петелькою третього ряду напівстовпчиком. Протягую. Все, рядочок в мене дов'язаний. Дивіться, коли ви в'яжете, ось ця косичка з наступного ряду стає невидима. Бачите? Тут не видно, тут не видно. І так само не видно буде вже четвертий ряд цю косичку, тому що ми занурюємо гачок між цих стовпчиків. Виходить в нас такі подвійні стовпчики. Зараз я буду пров'язувати через ось цю перетиночку. Тут ми маємо такі самі широкі стовпчики, ячеєчки, тому в нас буде по 2 стовпчики в кожну ячеєчку. Весь час все однаково. Пров'язується. Пров'язали знову цей нижній стовпчик, підтягнули, слідкуйте, щоб все витягувалось добре, вирівняли і напівстовпчиком пров'язуємо. Є вже 2. Сусідню ячеєчку робимо напівстовпчик. І знову занурюємо у серединку між цих натягнутих стовпчиків попереднього ряду. Коли ви в'яжете ниткою рафією, вона трошки так шерстить, цікаво, приємно на слух. Дещо медитативна техніка в'язання. Відчуваєте, що це природній матеріал. Я відчуваю. Можливо, хтось не зможе це відчути, але я відчуваю, як я поріднююсь з природою, створюючи красивий такий аксесуар літній, який буде мені в нагоді в сонячну погоду. Можливо, я цей капелюшок комусь подарую, ще не вирішила.
Можливо, я зроблю цілу колекцію таких капелюшків, різнокольорових. Ще теж планую це зробити. Але обов'язково скажу вам, що мені подобається така техніка. Досить легка, не треба нічого рахувати, просто уважно пров'язувати кожний попередній стовпчик посередині. До ниточки порвати легко, а полагодити її вже буде неможливо. Підтягуємо петлю. Все це з достатнім натяжінням треба робити. Так пров'язуємо 4-й ряд і до полі капелюшка. Повністю ось цю частинку пров'язуємо через 2 і зустрінемось, коли будемо в'язати вже поле, яке буде закривати обличчя. Пров'язавши 5-й ряд, я побачила, що в мене залишаються досить великі отвори і просвічує ось ця канва. Я використала лише 1 моток рафію. І вже в мене половина в'язаного капелюшка. Що я подумала? Можна ж цю пряжу трошки роз'єднати. Тобто тоненьку цю ниточку, бо вона під час в'язання починає дещо скручуватися і стає занадто тонкою. Бачите, можна дуже-дуже тонку таку ниточку зробити. І я 1 моточок розправила. Він став в мене достатньо широкий такий. Дивіться, яка різниця між моточком, який ось так гарненько-гарненько сформований на фабриці, і тим моточком, який я розправила. Я вирішила голочкою заповнити ось ці моменти. Я придбала голки з широким вушком ось таким. Це спеціальні голки для вишивки по канві пластиковій. І вони досить не гострі. Тобто, звичайна голка, яка не колить пальці. Я в цю голку проділа свою розправлену, вже підготовлену рафію. Вона гарно тут проходить через вушко. І почала прошивати. Я прошила 4-й ряд. 1, 2, 3, 4-й ряд. Як бачите, в мене вже все зашито і все досить охайно. Теж зберігається такий кут, нахил з таких стовпчиків. Зараз прошию 6-й ряд і 7-й ряд. І я планую, що в мене не буде просвічувати канва. Всередині все добре, все густенько. Лише ззовні ми бачимо ось такі отвори. Можна пров'язати все до 7-го ряду, а можна пров'язати 5-й ряд, прошити його зверху, 6-й ряд, прошити зверху. З середини намагаємось голочкою не прорвати саму цю паперову ниточку. Дивіться, коли вона широка, розправлена, то досить цікава така стрічка виходить. Ми проходимо в одну з петель, яка в нас сформована, і в іншу. І ви можете отак пальчиками розправити цю стрічку. Знову наступну петлю шукаєте, яка у вас є вільна. Поправили пальчиком, щоб гарненько широка така стрічка була. І в наступну. І так весь рядок. Коли у вас іде знизу вверх або згори донизу, розправляєте, щоб була ширша стрічка. Знаходите петлю, дуже важливо її не проколоти, а саме продіти, як гачком. І я прошиваю в одну ниточку. Ось достатньо густо прошивається. І зашивається та канва, яка просвічується. Ось в цій ділянці я вже прошила, а тут іще ні, бачите, просвічує. Швиденько голочкою проходитесь і зустрінемось, коли будемо в'язати вже цей перехід на поля. Дов'язала я 1, 2, 3, 4, 5 і 6 ряд і почала його ось так оформлювати. Спочатку пройшлася гачком по нижньому ряду петель, бо тут дуже-дуже маленька така була ячейка, занадто коротенька, що в мені ось ці петлі були задовгі, і вони ось тут закінчувалися. Я ще їх об'єднала до однієї ячейки
і потім з голкою прошиваю ось цю частинку. Вона дуже гарно оформлюється, мені подобається. Зараз вам покажу, як я це роблю. Відрізаю смужку десь 3 метри від моєї нитки. Працюю вже з перемотаною ниткою, вона ось така широка, гарна. Легко вдівається в голку з великим вушком. Протягуємо голку як звичайну одну нитку. І проходжу я, починаючи знизу, зараз закріплю ниточку. Залишаємо ось так хвостик, а потім я його сховаю. І навскрізь закидую туди голку, протягую нитку, виходжу голочкою в ячейку, яку мені треба обшити. І ще раз у верхній відділ ячейок, де я вже пров'язувала. Тобто трошки здається, що це подвійна робота, але ми ж хочемо отримати гарну річ. І в'язання капелюха – це не така уж легка справа, особливо коли ще не працюєш саме з капелюхом, а тільки дивишся відео. Тому поки не спробуєш, точно не дізнаєшся, як це цікаво, коли хрустить ниточка під час роботи. Мені навіть захотілося спробувати прошити ось ці ячейки на полях капелюха теж голкою. Спробую, можливо, вийде, а може гачком. Ну, поки що я займаюся цією частинкою. Мені подобається, що так міцненько все заповнюється. Капелюх все ж таки є літній, тому має просвічувати, трошечки пролітрюватися. Тому така техніка може бути. Існує багато варіантів, як можна обшити канву, таку капелюшну. Мій спосіб ось такий. Мені здається, він зручний, дуже економічний, бо я почала тільки використовувати другий моточок ниток. Нагадаю, що я придбала собі 4 моточки, 2 моточки в мене ще не використані, а 3 я перемотала, а 4 вже пров'язаний тут. Прошью до кінця ряду і почнемо вже працювати над полями. Дивіться, як в мене вже йде робота. Цю частинку я прошила голкою і поля почала знову в'язати гачком. Пров'язую 3 стовпчика без накида і переходжу на сусідню ячейку напівстовпчиком. Спробувала я і зрозуміла, що так все ж таки зручно, і будемо так продовжувати. Це все одні й ті ж самі стовпчики з підтяжкою такою. Вирівнюємо нижню ниточку. Тут теж трошечки підтягуємо, щоб ніде нічого не провисало. Робимо такий накид і пров'язуємо. 3 стовпчики без накиду пров'язуємо попередню ячейку верхнього рядочку. Я думаю, за той час, який ви вже, якщо вже пров'язали цей капелюх, вже навчилися в'язати стовпчики без накиду і підтягувати петельку, щоб вона не провисала і не була занадто витягнута. Ось такі по 3 стовпчики, гарненько виходить красиво. Коли в мене така розпушена ниточка, в'язати нею зручно, бо вона залишає за собою широку таку стрічку. І там, де петля, там воно стає вузенько, а так широка частинка. В'яжу поле 2 ячейок, потім перестрибну на поле з 2 ячейок і знову на поле з 2 ячейок. Зустрінемось, коли я буду пров'язувати вже останні петлі поля цього капелюшка. Я почала в'язати 3-й моток, розправила шматочок ниточки, таку довгу стрічку, і дов'язую останню частину ячеїк капелюшка. Хочу показати вам, як я це роблю, і вже будемо завершувати. А попередньо, коли я додаю ниточки, я їх обов'язково зразу ховаю в частинки в'язання. Ось так, бачите, вузлик тут невеличкий, тут і зразу відрізаю.
в мене внутрішня частина капелюшка є дуже красива. Ось так виглядає зовнішня частина. Дуже охайно, мені подобається, як заплетені всі ячейки. Ось тут я голочкою прошивала, а ось тут вже ні. Просто пров'язувала гачком. Покажу як. Втягую і пров'язую. Сильно не розтягую петлі, для того, щоб не було великих провисів і великих петель. Мені подобається цей охайний край. Витратила я на в'язання капелюшка не так багато часу. Головне, що не треба рахувати, коли ви в'яжете по такій основі пластиковій. Ви не рахуєте, там, після якої зробити додатковий стовпчик або додаткову повітряну петельку. Дивіться, коли ми переходимо на наступну ячейку, ми робимо напівстовпчик, протягуємо, я так весь час робила, і продовжуємо між двох попередніх. Потім між другою і третьою. І після останньої цієї петелечки пров'язуємо і протягуємо напівстовпчик. Ось таким чином виходить в мене по 3 таких стовпчика і дуже охайний рівний край. Залишаються 2 ячейки. Дуже вам раджу попередньо розплутувати ниточку від моточка в довгу стрічку. Це дуже зручно. Це займає досить часу вашого, але якщо у вас є невеличка кількість часу витратити на те, щоб зробити стрічку такою ширшою, замість такої вузької, це скорочує вам кількість ниток в роботі і зовнішній вигляд виробу стає набагато цікавіший. Останній стовпчик. І з'єднуємо напівстовпчиком. Все. Капелюх готовий. Відрізаємо ниточку, витягую край і зараз покажу вам, як я її буду сховати. Ховаю її в внутрішню сторону капелюшка, продіваючи гачком через нитки, стрічки, ленти, які у вас тут є. Можете далеко її сховати, туди в довжину, в глибину, можете десь тут поруч залишити. Головне, щоб сама ця ниточка довга не стирчала. Вона не так охайно виглядає. І тоді зовнішній вигляд капелюшка змінюється не у ваш бік роботи. Дивіться, де ви можете її сховати, і заплутайте її трошечки у ваш капелюх, щоб ніде вона не вилізла. Все. Зараз хочу показати, як охайно виглядає зблизька мій в'язаний капелюшок. Використала я 2 моточка рафії і 1 трошки почала. Тому такий спосіб обв'язки основи пластикової канви досить зручний. Трошки роботи голкою, трошки роботи гачком. Гачок я використовувала 3 мм. Голочку я використовувала спеціально для обшивки канви, але ви можете взяти просто довгу голку з великим вушком. Така краса. Дякую вам за вподобайки, за підписку і до зустрічі в нових відео. До побачення!